Вітаю усіх шанувальників риболовлі! З вами Павло Зібров і це «Календар рибалки» на телеканалі «Трофей». Риболовля наприкінці січня принесе найкращі результати саме у тих регіонах, де на водоймах вже сформований товстий шар криги. А завдяки стабільним погодним умовам та невеликому потеплінню своєю активністю нас порадують як хижаки, так і корпові. Отже, цього тижня ми з вами поговоримо про вилов окуня, підлящика та пласкирки. А зараз докладніше. Синоптики прогнозують стабільні температури та багато опадів по всій території країни. В день стовпчик термометра коливатиметься від плюс 1 до мінус 5 градусів з тенденцією до потепління. Вночі температура повітря опускатиметься до мінус 12 градусів. На південні регіони країни очікують дощі, переважна більшість яких припаде на початок тижня та вихідні. Вітер дутиме з південно-західного напрямку зі швидкістю 10-12 км на годину, а найсильніші пориви сягатимуть 22 км на годину. Місячний календар рибалки, який базується на спостереженнях за поведінкою риби у залежності від погодних умов, прогнозує найкращі умови для риболовлі на період з понеділка по середу. Повний місяць зазвичай приносить нестабільне клювання, однак взимку може позитивно вплинути на поведінку молодих корпових та окуня. Детальніше із календарем клювання можна ознайомитись на офіційному сайті телеканалу trofei.tv. Підлящик, на відміну від дорослих особин, доволі активно переміщується під кригою. Його щоденні маршрути на спокійних частинах водойм розпочинаються за півгодини до світанку та тягнуться вздовж глибокої брови. Рівень кисню навіть у невеликих водоймах через пізнє встановлення криги все ще доволі високий, завдяки чому метаболізм риби залишається підвищеним. Ці корпові годуються переважно дрібними ракоподібними та зоопланктоном, які закопуються в ґрунт на ділянках, які в теплі сезони щільно вкриті рослинністю. Основним знаряддям лову підлящика на водоймах з міцною кригою залишається зимове вудилище із недовгим хлистиком, оснащене чутливими вершинками. На водоймах та частинах річок, позбавлених криги, ловити варто за допомогою далекобійного фідерного вудилища тестом до 100 грамів. Зимовими вудилищами ловлять переважно на темні мармишки або мотиля. Разом із фідером також використовуються апариш та різноманітні хробаки. Поведінка пласкирки мало чим відрізняється від підлящика. Однак її маршрути охоплюватимуть більші площі водойми, а активність спостерігатиметься протягом більшої частини дня. Після встановлення криги, доки кисневий баланс тримається на високому рівні, вона частіше виходитиме на пошуки їжі у складі численних зрай. Проте пласкирка, як і більшість корпових, протягом зими поводять себе вкрай обережно, тож перевагу слід віддати якомога тоншому оснащенню. На зимових водилищах використовуватимуться здебільшого мармишки темного кольору та невеликого діаметру. У якості насадки використовуватимуться мотиль, апариш та хробаки. Окунь поводитиметься під кригою значно жвавіше за корпових, полюючи у складі численних зрай, розподілених по віку та масі риби. Цей хижак триматиметься теплих течій та навіть незважаючи на морози, часто підходитиме до прибережних зон під кригою. Молодь окуня подорожує водоймою значно більше, однак тримається більш спокійних ділянок. Трофейні екземпляри варто шукати лише на прирослих ділянках. Позаяк саме тут полюють найбільші особини, які ведуть переважно поодинокий спосіб життя. Основним знаряддям лову окуня наприкінці січня на водоймах, вкритих кригою, залишається зимове водилище, оснащене чутливим кивком та жорстким хлистиком для якісного підсікання. Підведемо підсумки. Доки кисневий баланс залишається на досить високому рівні, найкращі результати нам покажуть пласкирка та підлящик. А після відчутних морозів минулого тижня на масове полювання виходять зграї окуневих, як по кризі, так і по відкритій воді. А на ділянках полювання поводять себе доволі активно. Тож, дослухайтесь до наших порад, а я вже традиційно бажаю вам добре провести час за улюбленою справою і ні хвоста, ні луски.